Ассаляму алейкум, Харлах Шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются территориальной целостности Украины, временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете присоединяться к нам в эфир абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете проходить по ссылке, которую периодически видите на экранах сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студії. Это Евгения Кравчук, заступниця голови фракції «Слуга народу», заступниця голови постійної делегації, української делегації УПР, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Витаю вас, пани Евгения. Доброго вечера. Ну что ж, я предлагаю начать нашу беседу с самых актуальных новостей. Как известно, сегодня в Украину с рабочим визитом прибыл президент Турецкой Республики Реджеп Тайип Эрдоган, которого у входа в Мариинский дворец встретил президент Украины Владимир Зеленский со своей супругой Еленой Зеленской. А также Реджеп Тайип Эрдоган приехал со своей супругой Эмине Эрдоган. И, собственно, встреча тет-а-тет лидеров Турции и Украины продлилась более чем на 3 часа. После лидеры вышли на пресс-брифинг и объявили о тех соглашениях, к которым все же пришли в результате переговоров. И основной новостью сегодня стало то, что Украина и Турция достигли договоренности по заключению соглашения о зоне свободной торговли. Соглашение подписали премьер-министр Украины Денис Шмыгаль и министр торговли Турции Мехмет Муш. Соглашение о свободной торговле с Турцией существенно повлияет на общий масштаб и качество украинского экспорта, сообщил премьер-министр Украины Денис Шмыгаль. Я напомню, что соглашение о зоне свободной торговли между Украиной и Турцией было согласовано еще в 2010 году, однако стороны не могли договориться о тарифах для каждой группы товаров. И вот спустя 12 лет, наконец, это соглашение появилось. Можно ли это назвать успехом? Звичайно, це не просто успіх, це, я думаю, такий історичний маркер, історична подія в відносинах двох країн. До речі, не випадково візит відбувається саме в ці дати, бо рівно 30 років тому були встановлені дипломатичні стосунки з Турецькою Республікою. І дуже добре, що це не просто візит вічливості, це не просто якийсь церемоніальний візит. Дійсно, він має важливу економічну складову. Бо зона вільної торгівлі саме з Туреччиною важлива з точки зору масштабів нашої торгівлі і доступу не тільки до ринків Туреччини, але й ширше, так, в цьому регіоні. І я можу одразу, мабуть, відповісти на запитання, яке дуже часто задавали, коли протягом цих 12 років шукали компроміси, наприклад, для легкої промисловості. Бо не секрет, що турецька легка промисловість, одяг, так, взуття, набагато сильніші в кращому стані, і в них це фактично одна із основних, так, груп товарів, яка експортується. Текстиль, так. І для нас важливо було, звичайно, захистити і зробити якийсь перехідний період для нашого виробника, який тільки, знаєте, стає на ноги після кризи 90-х і закриття багатьох підприємств. Тому саме для цих груп товарів, там за різними категоріями, передбачений перехідний період, тобто не одразу мито знімається, це 3-5 років, залежно від категорій, і одночасно буде підтримка нашого виробника, будуть нульове мито на ввезення необхідного обладнання для виготовлення нового обладнання по пільговим тарифам, по нульовим фактично тарифам, для того, щоб ми були конкурентно здатні. І будуть спеціальні кредитні програми для наших виробників,
щоб вони модернізували своє виробництво. Тому тут ми все-таки захистили своїх виробників, і в них буде час на адаптацію і потім таку на здорову конкуренцію. І ще важливо це те, що бо ми розуміємо, що обнулення, так, це все правильно, вільна торгівля, але кожна країна, звичайно, вона дбає про свої економічні інтереси. І дуже все-таки добре, що турецькі партнери з розумінням поставились до того, що в законі про локалізацію турецькі це може бути техніка, будь-що, так, що закуповується методом державних закупівель, передбачатиме локалізацію в Україні. Тобто, якщо буде, умовно кажучи, закуповуватися якась техніка з Туреччини, то це 10%, потім це буде збільшуватися, частка має бути локалізації. Тобто, хоча б, якщо це там якийсь, не знаю, трактор, то там колеса мають прикрити, я спрощую це, але було зрозуміло. Мають бути і якесь дочірнє підприємство в Україні, і робочі місця. Вместе с этим сегодня Украина и Турция достигли договоренности относительно военно-технического сотрудничества двух стран. В частности, министр обороны Украины Алексей Резников сообщил о том, что в Украине начнут строительство завода для производства военных беспилотных дронов «Байрактара», а также оборудуют их двигателями украинского производства. Но помимо военно-технической составляющей этого аспекта, в нем ведь есть и политический. Він, знаєте, не тільки ми ж нам ці безпілотники потрібні не для того, там, щоб їх там одразу комусь продати. Вони ж потрібні для того, щоб укріпити нашу армію. І дуже такий хороший сигнал для Росії, що от бачите, Україна має партнерські стосунки і там отримує допомогу, має спільні проекти з Сполученими Штатами, з Великою Британією, з країнами Європейського Союзу. Польща, Нідерланди – це тільки ті очільники урядів, які буквально от за цей тиждень побували в українській столиці. І Туреччина, Турецька Республіка, яка є членом НАТО. До речі, Туреччина за кількістю сухопутних військ є другою країною НАТО після Сполучених Штатів. Це дуже важлива така військова потуга. І важливо, що це є саме Чорноморський басейн. І ми прекрасно розуміємо, що в зв'язку з окупацією Криму там дуже напружена ситуація. Там і Болгарія напружилась, особливо коли НАТО там відкатити все назад до там 97-го року. Це при тому, що Болгарія, можна сказати, що там є частина проросійськи налаштованого суспільства, там є російські бізнеси, тобто це не Польща, так, яка абсолютно там чітко взагалі там ні грама якихось сумнівів. На Балканах вообще сложная конфігурація всіх. Завжди була, але тим не менше саме спільне виробництво, воно важливе і з точки зору, власне, виготовлення цих безпілотників, і вони вже є в нас на озброєнні, і насправді тоді, коли був, пам'ятаєте, цей момент, коли використали безпілотники, це просто навело, там, за даними нашої розвідки, багато цих, значить, бойовиків і росіян, і значить, які там приїхали заробити, вони просто почали звільнятися. Бо побачили, що це, як це працює. І дуже важливо, що це є спільне виробництво. І двигуни виготовлятиме Мотор Січ. А це, знову ж таки, замовлення для наших інженерів і можливість розвиватися. Це технології, це постійний рух вперед. Сегодня Реджеп Тайип Эрдоган на пресс-брифинге с президентом Украины действительно очень много говорил о поддержке территориальной целостности Украины относительно оккупации Крыма Российской Федерации. Упоминал и про Минские соглашения, и про нормандский формат, и про форматы диалога, в рамках которых нужно урегулировать войну, которая есть в нашей стране. Мы знаем, что Реджеп Тайип Эрдоган некоторое время назад предложил роль посредника в вопросе урегулирования
урегулирования войны и пригласил лидеров Турции и Российской Федерации на территорию Стамбула. И более того, сегодня даже прозвучало такое заявление со стороны министра обороны Алексея Резникова, что Украина, если Россия, естественно, согласится, готова перенести трехстороннюю контактную группу с Минска в Стамбул. Вот как вы считаете, какова вероятность того, что Турция действительно сможет стать таким посредником? И что это будет означать для нас? Для нас плюс или минус? Ні, однозначно для нас плюс. Я б навіть не розглядала можливості мінуса. Чому взагалі... з Білорусі? Ми розуміли, що Лукашенко – це все ж ставленник Путіна, Росії. Коли це все починалося, то це принаймні не було так очевидно, і дуже багато подій після того відбулося. Зрозуміло, що в варіанті фізичної присутності в Мінську, бо зараз ми всі прекрасно розуміємо, що досі засідання підгруп, і груп, вони відбуваються в онлайні, і це просто мінський називається, так, це що мінський процес, але територіально це вже немає якоїсь прив'язаності до Білорусі. Але ковід закінчується, і очевидно ми би мали вийти на формат офлайнових зустрічей. І постає питання: в Мінську це робити неможливо. Все, це вже фактично там частина Росії. Хоч ще там не де юре, але де-факто там все вже російська армія, вони вже там всі, це зрозуміло. Ми не визнаємо Лукашенка як президента, нереально. Далі постає питання, куди? Країни Євросоюзу не варіант. Чому? Тому що все-таки на ці, хоч тристороння контактна група, це Україна, Росія і ОБСЄ, але на підгрупах, там і гуманітарна підгрупа, економічна, там, значить, безпекова, в цих підгрупах беруть участь, в тому числі представники цих так званих ДНР, ЛНР. І абсолютно неправильно, якби вони приїжджали в європейські столиці, значить, там їх бачили, фотографували. Тобто це такий не зовсім правильний сигнал. Швейцарія як нейтральна країна, але теж є питання. А Туреччина – це, скажімо так, більш прийнятний варіант. І дуже важливо, що у Туреччини якраз така стійка позиція і по Криму. Бо так, ми говоримо про мінський формат, про нормандський формат, про угоди, про все, що завгодно, що стосується Донбасу і цієї території, але ж ми дуже чітко поставили на порядку денному, що Крим ми не забули. І це не так, як говорить Путін, що все, ми тут перегорнули, нічого не слухаємо. Кримська платформа, в нас, до речі, планується Кримська платформа в парламентському вимірі, саміт для парламентів, представників, керівників, голів парламентів світу в серпні цього року. Тобто ми будемо продовжувати такий формат. Думаю, що деталі розповість МЗС, коли вони будуть, але ми будемо продовжувати працювати в такому форматі. І дуже важливо, що Туреччина, як такий можливий, так, і посередник, і локація для зустрічі, має дуже чітку позицію щодо того, що Крим український, і більше того, тут ще й важливо гуманітарний цей аспект. Цього тижня, коли був перший єдиний пленарний день в Верховній Раді, ми мали дуже важливу акцію, яка об'єднала всі фракції, мабуть, крім всім відомо, я не звернула, звичайно, увагу, може там хтось і одягнув цю футболку, не можу сказати, але тим не менше ми об'єдналися в такому сигналі і родинам тих політв'язнів, кримчан, і кримських татар, і українців, які зараз десь в тюрмах, і ми якраз співали гімн, відкривали сесію, одягнувши футболки із прізвищами людей, які зараз перебувають в полоні. І всі ці прізвища, вони є у Ердогана, вони є на порядку денному, і ми теж сподіваємося на його якісь зусилля і переговори з Путіним, щоб зрушився процес обміну. Бо я нагадаю, що коли починають говорити про політичну частину Мінська, там про вибори, про амністію і так далі, все-таки треба згадати, що
перші пункти, там це припинення вогню, це обмін полоненими, це оця от гуманітарна складова, там відведення зброї і так далі, і так далі. Поки що ми не можемо зрушити крізь оцю стіну Росії, бо в нас, бачите, там 2 дні було тихо на фронті, потім вже обстріляли вони цивільного. Знову перерва, знову стріляють. Ну, очевидно, что предложение Путина, Реджепа Тайпа Эрдогана по организации встречи Путина и Зеленского и предложение относительно перемещения ТКГ с Минска в Стамбул, это плюс для Украины. И, естественно, как об этом сказал уже и министр иностранных дел Украины, Украина приветствует такие предложения. Но, как вы думаете, действительно, Реджеп Тайп Эрдоган очень четко говорит про то, что поддерживает территориальную целостность Украины, что Крым является оккупированной территорией со стороны Российской Федерации, да, то есть при такой конфигурации будет ли апробация со стороны Российской Федерации? Есть ли такая вероятность, как вы думаете? Це одному Богу відомо і те, що в голові у Путіна. Але тут треба врахувати цей аспект, що у Путіна теж є історія стосунків з Ердоганом, і Ердоган все-таки специфічний лідер, так, лідер такої сильної країни, і я думаю, що Путін, знаючи все-таки формат, він все-таки якийсь має вже досвід переговорів, що тут навіть якщо він буде відмовляти, то це не можна зробити зухвало і якимось чином образити, бо Ердоган уже довів кілька разів, що він здатний на дуже такі різкі речі, навіть якщо вони будуть шкодити в тому числі там економіці Туреччини, бо ми бачили так, що і закривали для російських, значить, туристів авіарейси, тобто там це ж все ручник в Російській Федерації, там для цих помідорів, тобто є приклади так, от такої війни, але тим не менше це не вплинуло на якусь політичну позицію Ердогана. Ну и вместе с этим сейчас многие политические аналитики говорят о том, что Россия, выдвигая вот эти заведомо невыполнимые условия к НАТО и к Соединенным Штатам Америки по так называемым гарантиям безопасности, пытается, вот выдвинув условия максимум, пытается добиться минимум. Как вы думаете, чего действительно сейчас добивается Путин этими требованиями? Действительно ли он пытается добиться минимум, в частности, имплементации Минских соглашений именно в той трактовке, которую они озвучивают? Взагалі ця от ескалація, вона ж навіть не почалася там місяць тому, бо я дуже чітко пам'ятаю, квітень минулого року, ми теж були на сесії ПАРІ, ми теж про це говорили, і фактично різниця між кількістю військ і їхнім розположенням було тільки в тому, що тепер це і Білорусь. І нам додалося ще 1000 кілометрів кордону і ще їхні там якісь навчання спільні в Білорусі. І ми пам'ятаємо в квітні, чим це закінчилося. Тобто для чого Путіну це потрібно? Для того, щоб з ним спілкувалися. Він не є, Росія не є там якоюсь економікою, як Китай, так, з якою треба рахуватися. Бо ВВП Росії там на рівні штату Техас. Чим може Путін взяти? От таким от фактично військовим шантажем, щоб бути за столом. Бо, хто каже, що тут у нас ж люблять розказувати, скільки полюсів в світі, там, в політиці. Є Сполучені Штати, є Китай, і Путін теж хоче за цим бути столом. Там, зрозуміло, Європейський Союз, але через те, що це спільна організація, тут, складніше. І він фактично добився в квітні того, що був Женевський саміт, йому подзвонив Байден, вони зустрілися, він там рукопожатий, з ним ведуть переговори, і фактично зараз, також це відбувається. Але це паралельно відбувається на фоні того, що в Росії зараз фактично рейтинг Путіна на історичному мінімумі. І економічна ситуація, внутрішня ситуація, вона не є доброю, бо навіть якщо порівняти якісь показники, то, просто щоб розуміти, Росія така потужна країна, як росіяни показують, в них мінімальна зарплата менша, ніж в Україні. В Україні там вже 200 з чимось доларів, у них там 160. Середня зарплата наша уже нас доганяє, і думаю, що за кілька місяців буде більшою, ніж в Росії. Тобто Путіну треба робити якісь кроки для того, щоб
щоб відволікти, власне, населення від того, що в них в холодильнику пусто і в принципі, в них купа регіональних проблем, бо це ж республіки, і там в них там якісь спалахи відбуваються. Там взагалі Китай уже наступає і взяв в оренду, непонятно наскільки величезні території. Ну так он же ничего не добился по этим требованиям. В НАТО и в Соединенных Штатах Америки четко сказали, что нет, мы не пойдем на компромисс по ключевым принципиальным вопросам НАТО. И двери для НАТО для Украины всегда открыты. То есть чего он добился? Всего лишь вот этого вот рукопожатия и различного рода переговоров в Вене, в Женеве, в Брюсселе? Всего лишь это? Це вже більше року. Фактично, вірніше, майже рік. Фактично Росія знову там під софітами і в центрі уваги світу. Тому принаймні цього він добився. Але паралельно він добився того, що в нас щодня фактично прилітають військові літаки із зброєю, з амуніцією і обратний ефект виходить. Так, абсолютно. І коли він каже, що там НАТО має кудись відмотати назад до 97-го року, то навпаки НАТО в Польщі розміщує там майже 2000 солдат, в Румунії відбувається деплоймент солдат, саме Сполучених Штатів, але в натівських. І фактично дійсно це зворотній ефект. Далі ми дивимося, що відбувається по газовій темі. Європейці, вони ж теж думають на кілька кроків наперед. І зараз вони вже перезаключають контракти із Сполученими Штатами на скраплений газ, і з Азербайджаном, з Норвегією. Тобто шукають варіанти, щоб не так залежати від Росії. Бо що відбувається? Там ціни ростуть і для споживачів. Це тут ми за рахунок держбюджету, давайте будемо відверті, ми цей удар люди фактично не відчули, бо ціни на рівні минулого року, хоча вони в кілька разів, тобто там кардинально зросли на спотових ринках. Так страждає промисловість, це правда. І уряд там вживає зусиль, щоб там хоча б виробники там соціальних продуктів мали пільгові ціни на газ, були окремі торги для них, там і для шкіл, лікарень, садочків. Але європейці, вони отримують платіжки в кілька разів, в 2 рази більше за опалення. Звичайно, це їх обурює, і вони тиснуть на свої уряди, щоб вони шукали якісь інші варіанти. І, до речі, саме населення, звичайно, ті, які слідкують за подіями, вони дуже добре все-таки розуміють, що Росія не є reliable partner, він не є такий надійний партнер, якому можна вірити. При этом вот вы упоминали парламентскую ассамблею Рады Европы. Вот как так получилось, что ПАРЕ оказалась под коксом? Тут треба пояснити нашим колегам, що це все-таки Тіні Кокс. Тіні Кокс, так. Я не буду довго розказувати, як влаштована там ця передача влади, але фактично ПАРЄ і президент ПАРЄ, це не так, як, знаєте, вибори президента, що там є кілька кандидатур, вони там вибираються. Це є ротація керівників групи. Тіні Кокс, він є керівник однієї з 5 груп, яка є найменшою, дуже маргінальною. Фактично це комуністи, це United Left, вони ліві. Він є сенатор із Нідерландів, але там очолює соціалістичну партію, яка за своєю суттю є комуністами. І настала його черга. Але і він дуже проросійський, він там робив резолюції на користь Росії. Власне, після його резолюції Росія змогла вернутися в ПАРЄ. І фактично в нас був вибір. Або просто спостерігати, як він без бою і просто зайде і сяде в це крісло, або принаймні дати дуже чіткий меседж, що просто не буде йому. І якщо він буде схилятися в сторону Росії, це буде дуже відверто. То його просто буде чекати реакція не тільки України, але й партнерів наших, там країни Балтії, і багато інших. І тому наша голова делегації виставила свою кандидатуру, ми її підтримали, і зрештою вона отримала досить багато голосів. І це значно більше, ніж там делегація України, Польщі і країн Балтії. Тобто це дуже чіткий сигнал, що цей Кокс не зможе
може вести себе просто безнаказано і повністю там бути під колпаком Росії. До речі, є навіть уже пропозиція, щоб делегація депутатів ПАРЄ, керівники груп, представники різних національних делегацій приїхали в Україну в березні місяці. А скажите, на какое количество времени дается мандат президента? На 2 роки. На 2 года придется украинской делегации бороться с возможными пророссийскими выступлениями треба и боротися заявлениями. завжди, бо поки триває агресія Росії, незалежно там хто президент асамблеї, росіяни ведуть себе дуже зухвало і голосували кілька резолюцій, наприклад, про викрадення на території держав Ради Європи, і ми в цю резолюцію подавали правки, які стосуються якраз і кримських татар, і території тимчасово окупованого Криму, і всі ці правки пройшли, росіяни не змогли їм завадити. Більше того, дуже важливо, можливо, ця резолюція колись буде використана в міжнародних судах. Ми чітко записали, що не тільки Крим під ефективним контролем Росії, це юридичний термін, який означає, що саме ця держава відповідає за злочини, які там відбуваються, тобто effective control. Ми ще й записали, що і частина Донецької і Луганської областей також перебувають під ефективним контролем Росії, бо вони ж намагаються це поставити як гражданський конфлікт. Так. І чітко в цій резолюції написано, що ні, це ефективний контроль Росії, і вона відповідальна за те, що там відбувається на цих непідконтрольних уряду України територіях. При такой конфигурации, при такой международной конъюнктуре, которую сегодня мы наблюдаем, действительно за последнее время в Украину прибывают и продолжают прибывать небывалое количество западных лидеров, которые поддерживают нас, поддерживают суверенитет Украины на фоне возможного российского вторжения. Как вы думаете, оно может быть действительно, как нас предупреждают в середине февраля, о вероятности российского вторжения дальнейшего в Украину? Сьогодні вже навіть прес-секретар Білого дому Псакі заявила, що вони вже не розглядають вторгнення Росії як невідворотнє. І, тобто, градус у цієї напруги, він поступово зменшується. І це дуже важливо, бо все-таки я прекрасно розумію журналістів, які пишуть на передовицях, там війна в Європі, там наступ, Росія наступає, але ці заголовки, вони мають не лише якісь... Так, про будь-які ЗМІ, наші теж так само пишуть. Але... у нас менше паніки. Бо в нас 8 років війна, у нас це ж нікого вже нічим цим не здивуєш. І це дуже має негативний якийсь сигнал для інвесторів, для економіки. От ми сьогодні підписуємо зону вільної торгівлі з Туреччиною, ми плануємо, що у нас там експорт збільшиться з 7 мільярдів до 10 мільярдів, у нас ВВП виросте на 2%, у нас будуть робочі місця, а в цей час оці панічні настрої, вони просто зменшують бажання інвесторів приходити в Україну і інвестувати чи торгувати і так далі. Тому ми дякуємо, що все-таки оцей сигнал, він більш спокійно йде. Чи сказати, що там загрози немає зовсім і поки є Росія, поки є там така авторитарна, непрогнозована влада, ця загроза буде. Але якоїсь такої, там, що ми бачимо, там якісь ударні групи розгортаються, ні, цього немає. В них там будуть в лютому навчання. Я думаю, що в лютому, десь там 20-х числах, будуть новий якийсь виток оцих заголовків і публікацій, бо вони там будуть рухатися, там будуть і в Білорусі навчання. Але ми маємо, знаєте, хороша фраза, зберігаємо спокій і чистимо кулемет. Но при этом все равно это же спокойствие не исключает возможное российское вторжение в Украину. При этом Украина должна готовиться к возможному российскому вторжению. Вот по поводу готовности. Насколько, на ваш взгляд, сегодня Украина, украинская армия и различные другие секторы готовы к возможному российскому вторжению? Якщо порівняти з 2014 роком, то наша армія дуже зміцнилась. І в плані озброєння, і в плані, власне, кваліфікації
кваліфікації тих солдат, офіцерів, які вже мають досвід, реальний бойовий досвід. І у нас найбільша зараз сухопутна армія в Європі. Більше того, вона вже 8 років постійно, на жаль, це практика військових дій, не яку ми розпочали, але вони мають цю практику. І ми бачимо, що тільки за останній рік ми отримали і байрактари, ми отримали додаткові джевеліни, ми отримали від Великої Британії противотанкову зброю. Зараз, до речі, готується на РНБО стратегія прийняття, вірніше, цієї стратегії по ракетному комплексу. Протиповітряна оборона. Вона буде розрахована на 10 років. Вона доволі коштовна, більше 200 мільярдів гривень, але це на 10 років. І це означатиме оновлення, власне, нашої протиракетної оборонного комплексу, що дуже важливо, бо росіяни прекрасно розуміють, що як тільки вони сунуть хоч однією ногою, тут всі бригади, кожне село, кожне місто буде оборонятись. У нас зараз територіальна оборона розгортається і фактично до весни чи до середини весни мають пройти оцей перший етап розгортання територіальної оборони. Тобто ми готуємося, ми з кожним роком стаємо міцнішими. Знаєте, хороша фраза, що війни не буде тоді, коли ми будемо до неї готові. И при этом президент Украины Владимир Зеленский, недавно выступая в Верховной Раде Украины, сказал о том, что он подписал указ об укреплении обороноспособности Украины. Ваш коллега Василь Мокан подключался к нам в эфир, и он сказал, что на самом деле этот документ о намерениях, и для того, чтобы реализовать этот документ, Верховная Рада Украины должна принять ряд законопроектов, потом создание стороны правительства различных подзаконных актов, и потом это все будет работать. Вот есть ли уже какие-то наработки по законопроектам, которые могли бы реализовать этот указ об укреплении обороноспособности, повышение до 100 тисяч воєнних в армії України, то есть есть ли ці наработки чи ні? Це буде готувати Кабінет міністрів, бо йому реалізовувати, ми тут залежимо також від Міністерства фінансів, щоб це все було прораховано. Бо ми можемо побачити парад таких популістичних законів, які зараз реєструють і представники групи Разумкова, і представники опозиції, виділити 50 мільярдів, виділити 70, 100, хто більше називається. Але треба виділяти реальні кошти. В грудні місяці ми проголосували за бюджет на 22 рік. В бюджеті на 22 рік вже закладені рекордна сума за всі 30 років незалежності на сектор безпеки та оборони – 323 мільярди. Якщо порівняти з 2019 роком, тобто останній рік попередньої влади, було 210. Тобто ми бачимо, як тільки за 2,5 роки суттєво зросла ця сума. Чи можна сказати, що це достатньо? Ні. Завжди буде мало, особливо для армії, яку просто грабували, розорювали, не давали розвиватися, особливо за часів Януковича. І фактично вона з 2014 року переродилась і тепер є сучасною бойовою армією. Зрозуміло, що це поетапно. В указі прописано, хто що має зробити. Так, Кабінет міністрів має розробити, дати на розгляд Верховної Ради, Верховна Рада проголосує, і все це буде реалізовано до 2025 року. Це не так, що указ сьогодні президент підписав, а через 3 дні це вже трапилось. Це потребує такого середньострокового планування і розробки. І я вірю, що з 1 січня 2024 року ми дійсно перейдемо на професійну армію. Уже зараз, якщо подивитися в розрізі, скільки у нас строковиків і скільки контрактників, то у нас строковиків тільки 10%. Тобто фактично в переважній більшості це вже професійна армія, але дуже короткий термін контрактів, по 6 місяців. І важливо, щоб цей термін він поступово збільшувався, про це вже говорив міністр оборони. Тобто ще до 2024 року вже буде поступове збільшення термінів цих контрактів. И, пани Евгения, вот буквально 2-3 минутки до завершения нашего эфира. Я все же хотела бы закончить наш эфир на теме оккупированного Крыма, на теме проблем полуострова, политических заключенных. Вот как вы сегодня оцениваете реализацию стратегии деоккупации Крыма? На каком уровне
вернее, на каком этапе она сейчас реализовывается? Насколько эффективно, на ваш взгляд, она реализовывается? Дуже важливо, що питання Криму постійно є в фокусі уваги. І про Кримську платформу знають і будуть брати в ній участь, і це є в фокусі. Дуже важливо, що нарешті Верховна Рада в 2022 році, не в 2015 році, прийняла закон про політичних в'язнів. Так. І цей закон дає можливість, я розумію, що це не можна законом випустити політичних в'язнів з підвалів і тюрем Російської Федерації, але принаймні родини розуміють, що послуги адвоката будуть постійно оплачуватися державою, будуть отримуватися грошові компенсації тим, хто виходить із полону, бо дуже багато було прикладів, коли людина виходить, в неї все там, на окупованій території, десь треба жити, десь треба йти працювати. І це просто нормальне ставлення держави до громадян, і їхніх родин, які потрапили, це не просто скрутне становище, це фактично в 21 столітті їх викрали і тримають в тюрмі. Дякую вам дуже, пані Євгенія Чухсагун, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Евгения Кравчук, народный депутат Украины, фракция «Слуга народу», была гостем нашей студии. Я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 4 минутки. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам о самых актуальных новостях. Не пропустите. А после мы вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Коршкен Дедуслар.